Уже майже місяць триває голосування за фотографії учасниць фотоконкурсу «Обличчя Слов'янки-2020». За цей час більше 700 відвідувачів сайту телеканалу «С+» віддали свій голос за вподобану фотографію. Наші кореспонденти поспілкувалися ще з однією учасницею. Деталі в наступному сюжеті. Дівчата – учасниці фотоконкурсу від телеканалу «С+» відкриті та позитивні. Кожна має талант та улюблену справу. Конкурсантка Юлія ще з дитинства має багато захоплень. Чому ви вирішили долучитися до нашого конкурсу? Ну, мені неожиданно попалась в Фейсбуці та інформація, как бы, «Обличчя Слов'янки». Я живу в Слов'янці багато років, і мені подобається цей міст, природа вокруг, і как-то захотілося как-то поучаствувати, бути как-то єдиною, ближче к Слов'янську, можна так сказати. Я хоч не родилась в Слов'янці, але дуже люблю цей міст. Я тут виросла, основна частина життя пройшла моя тут. Я училась в 5-й школі. А после школы поступила в наш местный славянский университет на физмат. Я очень люблю плавать. В детстве ходила в бассейн. Мне это очень нравилось. И, возможно, хочется мне как в данный момент тоже продолжить это заниматься, плавать в бассейне. Ходила на танцы. И еще у меня был такой любимый кружок в Доме пионеров, был кружок аквариумистов. Наразі улюблене заняття Юлії – це приготування смаколиків для родини. Домашня випічка на столі дуже часто. На свята господиня готує улюблені страви. Коли там мама робить уборку, може бути, я спрашиваю: «Мам, це буде чай?» Вона говорить: «Так, да, зробай мені там зелений». І я роблю мамі чай. Вона у мене хороша, заботлива, дуже пече вкусне. Вкусные пасхи печет, и еще сегодня будем самсы делать. А вот папе на день рождения мама делает пирожные картошка. Я очень люблю работать с тестом, поэтому дома частенько балую свою семью какой-нибудь вкусной выпечкой. Это могут быть рогалики, чебуреки недавно мое на ухо, можно так сказать, очень понравилось моим. Сьогодні, як Ваня сказала, будемо робити самсу. Це узбекське блюдо. Разом з сином та чоловіком Юлія любить гуляти на природі. У сезон збирають гриби або вивчають місцевий світ птахів та тварин. Слов'янськ не є рідним містом для Юлії, але є тим місцем, де хочеться залишитися надовго. Мені Слов'янськ дуже подобається своєю природою. Слов'янський курорт нас привлекає. Ми з дитином часто устраюємо велопрогулки, їздимо по алейкам Слав-курорта. Любим гулять на площаді, катаємося на роликах. А ще хочу про Слов'янськ розказати. Я виросла на вулиці Шнурковська, це 1 мая, вулиця 1 мая бивша. Там мої батьки зараз живуть. І я заінтересувалась, чому саме вулицю переименували на Шнурковську. Оказується, у нас в місті був такий купець першої гільдії Шнурков Арсентій. И он был много сделал для нашего города. Почитал информацию, он вложения делал в развитие нашей площади, центральных улиц, прилежащих к площади. Юлія разом з сином відкриті до нового. Це й мотивувало її долучитися до фотоконкурсу. Бажаємо успіхів. Нагадаємо, що онлайн-голосування триватиме до 25 квітня, та у вас є ще час обрати обличчя Слов'янки 2020.